Це не питання. Поставлю запис, і якщо нам буде потрібно комусь потім подивитися, то подивимося. Окей. Включаю також демонстрацію екрану. Зараз вам має бути видно мій екран, на якому ви бачите, я думаю, вже вам дуже гарно знайому картинку із нашої системи. Дивіться, як ми побудуємо свою роботу. І зараз я пройдуся по всіх тих етапах, на яких які ви будете проходити як Гомов, як члени ГЕР на етапі розгляду справи галузевої експертної ради. І покажу, яким чином воно працює. Дуже коротко. Я працюю на тестовому середовищі, тобто це не є справжні справи, у нас є копія цієї системи, яка створена для того, щоб тестувати її, щоб показувати, робити такі демонстрації. Тому це не є ніяка справа справжня, це є лише, ну, можна сказати так, макет. Ви починаєте розгляд справи, коли вона перебуває на етапі 11. І всього для етапу ГЕР є передбачено 6 етапів. Від 11 етапу до 16 етапу. Я зараз розкажу про кожен із них. На 11 етапі справа щойно перейшла з попереднього етапу, який присвячений, на якому відбувається підписання звіту експертів і підписання зауважень закладу до них або відсутності зауважень закладу до них. І відповідно ви побачите, що справа має статус 11.1, справа передана на розгляд ГЕР. Я зараз працюю під тестовим головою ГЕР, і це третя ГЕР, ну, знову ж таки, копія, умовно кажучи, третій ГЕР, тому ви побачите зараз, як працює ця система на етапі, ну, від імені голови ГЕР. Ви, коли відкриваєте справу, ви зможете побачити всі документи, які були створені до цього. Я думаю, що, в принципі, тут воно так само більш-менш самозрозуміло. Тут є, вам будуть доступні всі документи, які були до того. Їх можна переглядати в двох варіантах. Їх можна переглядати як форму. В такому разі ви бачите її в тому вигляді, в якому її заповнювали експерти. Або ви можете переглядати її як файл. Файл, по ідеї, створюється з тим самим змістом, що і форма. Просто, можливо, вам це буде зручніше. Я скажу одразу, що вже були декілька випадків, коли є розходження між формою і файлами. Це є переважно технічні помилки під час генерації цього файлу, тому що файл є вторинний, форма є первинною. Якщо ви бачите таку ситуацію, то вам потрібно орієнтуватися на форму, на саму форму, тому що це саме те, куди заповнювали, або що заповнювали експерти. Якщо ви бачите технічну помилку в формі, бо, наприклад, був випадок, буквально сьогодні я дізнався, що на цій сторінці експерти написали один рівень, на цій сторінці висвічується інший рівень, то тоді напишіть на технічну підтримку, ми будемо з'ясовувати, в чому конкретно питання. Але якщо ви бачите, що тут в формі один рівень, а в файлі щось інше, то якщо у вас немає якоїсь іншої інформації, ну, тобто, якщо ми вас не повідомили про якусь екстраординарну ситуацію, то треба орієнтуватися на оцей рівень, який є в самому віконечку цієї форми. В цій справі тестовій немає зауважень закладу. Якщо там є зауваження закладу, то ви так само їх побачите в такому от блоці інформації. Якщо є окремі думки від експертної групи, то ви теж побачите окремі думки в такому блоці. І наступний блок, який вам буде доступний, це є призначення доповідача ГЕР. Призначення доповідача досить просте. Ви вибираєте, ну, ви як голова ГЕР і так само або заступник голови ГЕР може виконати цю дію, вибираєте одного з членів ГЕР, і він стає доповідачем. Ви можете вибрати і себе, тому що у нас передбачено, що голова ГЕР теж може бути доповідачем. Ну, для простоти, для того, щоб не переходити в інший аккаунт, я оберу себе ж в даному випадку як доповідача і збережу, таким чином призначивши. Буде передбачена можливість змінити доповідача, ну, ви насправді можете бачити, що вона вже на цьому етапі є. Вона буде передбачена також на наступних етапах, допоки доповідач має можливість редагувати експертний висновок. Наступна дія, яку має зробити на цей раз уже доповідач, це є створити експертний висновок.
Експертний висновок складається з декількох розділів. Насправді, за основу ми взяли той експертний висновок, який ви, з яким ви працювали минулого року, але трохи його відозмінили. Я думаю, що ті, хто з вас були на наших конференціях березневих, ви так само знаєте про це, тому що я і мої колеги, ми пояснюємо про те, як це має працювати. В системі він виглядає трошки по-інакшому, тому що він буде адаптований під форму, під те, щоб її можна було заповнювати в браузері, але суть його залишилась така ж сама. Перша сторіночка – це інформація про справу, про програму, і в кінці є блок, який автоматично визначає, що ви рекомендуєте як галузева рада, в залежності від того, який зміст ви вкладаєте в цей висновок. Ну, якщо ви гралися трохи з цією формою, то ви могли бачити, як він змінюється. Там вшитий наш алгоритм співвідношення оцінок і рішень. Тобто помилитися тут неможливо. Перша сторіночка – це є підстави для відмови в акредитації або повторної експертизи. Якщо ви пам'ятаєте, минулого року ми мали ситуацію, коли у ГЕР було два види документів. Був експертний висновок, який був нібито по суті справи, і був такий документ, як пропозиція про призначення повторної експертизи, який був не по суті, да, а по процедурі. Для того, щоб трохи спростити цю всю історію, ми сумістили ці два документи, і тепер ви, якщо ви вважаєте, що є підстави призначити повторну експертизу, то ви маєте це зазначити в експертному висновку, в цьому розділі. Наприклад, ви вважаєте, що є підстави вважати, що експертна група дійшла явно необґрунтованих висновків. Ви обираєте цей варіант, обираєте відповідне поле, і тут вводите те обґрунтування, чим ви обґрунтовуєте наявність тої чи іншої, саме цієї підстави. Ну, можливо, їх може бути дві. Так само це працює з підставами для відмови, які не пов'язані з критерієм. У нас є такі підстави, це недостовірні відомості, що не можна було провести експертизу і так далі, або фейковий процес. І так само вони не передбачають виставлення оцінок, бо воно не пов'язане з відповідністю критеріям. Якщо ви вважаєте, що такі підстави є, то це зазначається тут. В усіх інших випадках ви пишете, що підстави для відмови, не пов'язані з відповідністю критеріям, відсутні. І це відкриває для вас можливість заповнювати другий розділ експертного висновку. Тепер коротко про правила заповнення цього другого розділу. Він може виглядати трошечки, на перший погляд, неінтуїтивним, тому важливо розуміти ці правила. Ми маємо оцінку експертів, і ми маємо поставити оцінку галузевої ради. Припустимо, що галузева рада вирішила змінити критерій перший з оцінки A на оцінку B. Тоді у нас є поля обґрунтування, яке має в собі кожен із підкритеріїв цього критерію. Для нас не обов'язковим є заповнення кожного з цих полів. Відповідно, ви можете обрати один або більше полів, які ви заповнюєте, виходячи із того рівня, який ви визначили. Якщо ви змінюєте оцінку, то ви можете обрати, або, вірніше, маєте обрати хоча б один підкритерій, в межах якого ви маєте визначити свою причину, чому ви змінили цю оцінку. Ну, очевидно, це вимагає проаналізувати звіт експертів, щоб зрозуміти, чому вони поставили оцінку A, да, де вони знайшли інноваційність. Тоді, якщо ви понижуєте на оцінку B, то ви маєте пояснити, що цієї інноваційності немає. І співвідносити цю аргументацію із одним із підкритеріїв, або декількома підкритеріями, відповідно до змісту вашої аргументації. Це правило про те, що ви маєте заповнити хоча б один підкритерій, діє в випадках, коли ви змінюєте оцінку. Це є перший випадок. Другий випадок, якщо ви підтверджуєте оцінку A, то ви так само маєте підтвердити аргументацію експертної групи про те, що в межах якогось підкритерію дійсно має місце інноваційний або взірцевий характер програми. Це саме стосується підтвердження оцінок F. Воно буде писати, що обґрунтування є обов'язковим хоча б для одного підкритерію. І підтвердження оцінки E. Мені здається, тут її немає. Тобто в будь-якому разі, коли ви підтверджуєте оцінку, яка відмінна від оцінки B, або коли ви змінюєте будь-яку оцінку, то треба заповнити хоча б одне поле по
під критерієм для обґрунтування. Я скажу так, що практика, тобто ті вже експертні висновки, які підготовлені ГЕРами, свідчить про те, що тут є насправді деякі непорозуміння, тому що ці поля, ну, вони так виглядають, ніби їх треба всі заповнити візуально. Тому прохання проінструктувати ваших членів ГЕР, донести до них, що ми цього не вимагаємо. Ви можете це робити за вашим бажанням, але для нас важливо мати оцю рельєфність, тобто розуміння, на які конкретно під критерії ви спираєтеся у вашому судженні. Після того, як ви, вірніше, доповідач заповнить цей розділ, наступний розділ є рекомендації. Знову ж таки, тут є певні правила обов'язковості полів чи необов'язковості полів. Обов'язкові поля є в тих випадках, коли ви, як ГЕР, визначені за цим критерієм оцінку, яка є відмінною від A. Тобто ми говоримо, що A – це є такий ідеал, да, взірцевість, інноваційність, і в цьому разі теоретично можливо, що вам немає чого запропонувати цьому закладу. В усіх інших випадках тут має бути якісь рекомендації щодо покращення програми, виходячи з тих недоліків, які призвели до оцінки B, E або F. І розділ додатки, він дозволяє вам, ну, чи доповідачеві, чи голові, я зараз зупинюся на тому, як відбувається спільне редагування цього документа, в цьому розділі можна буде завантажити додаткові файли, на які ви спираєтеся в експертному висновку. А можна не завантажити, це є не обов'язково. На етапі первинному, тобто на етапі 12, експертний висновок буде мати можливість редагувати доповідач, якого голова ГЕР визначить на попередньому етапі. Наступний етап. Тут вгорі ви можете побачити таку стрічку, на якому, на якій, в якій описані етапи. То ви можете бачити, що на етапі 12, який називається підготовка експертного висновку ГЕР, його має можливість редагувати доповідач, і його має можливість бачити без можливості редагування усі інші члени ГЕР. Далі є етап, який, знову ж таки, викликає поки що деяке непорозуміння через його таку назву, в якій фігурує слово «обговорення». І тут написано «Проєкт експертного висновку на обговорення». Ця назва буде дещо змінена пізніше, в наступній версії, чи в позанаступній версії системи, на більш інтуїтивно зрозумілу версію, що проєкт експертного висновку надано доступ до нього закладу і експертам. Тобто основна різниця між 12-тим етапом і 13-тим етапом є те, що на 12-му етапі заклад, тобто керівники гарант і експерти, ще не бачать вашого експертного висновку чи проєкту експертного висновку. На етапі 13 вони мають можливість бачити експертний висновок. Відповідно, для того, аби перевести справу з 12-го етапу на 13-й етап, буде передбачена кнопка «Розпочати обговорення», яка, знову ж таки, буде змінена назва на «Надати доступ закладу і експерта» для більшої зрозумілості цієї кнопки. Поки що вона називається «Розпочати обговорення». Зараз я вам покажу, як воно буде виглядати, як воно працює, тому що я спробую зайти під ректором і показати, що він буде мати можливість бачити. До цього я... Микита, а де ця розташована кнопка? Ця кнопка розташована... Почати обговорення. В розділі додатки, тобто в останньому розділі. Вона нібито є в кінці, ага, кінці цього висновку. Ну, ми її не бачимо. Ми... Назад, вперед, перевірити все. Закрити, ну, правильно, технічні секретарі ГЕР її не бачать, її бачить доповідач. Тобто її бачить тільки доповідач. Так. Це зрозуміло. Так, я вам показую зараз, як вона працює, і що буде бачити потім ректор і гарант програми, коли ви на неї натискаєте.
Окей. Коли ви перевіряєте все, то ви зліва побачите, якщо зеленим кольором світиться, значить в цьому розділі немає помилок. Якщо світиться іншим кольором, то там є якась помилка. Тобто ви щось, що є обов'язковим, ви не заповнили і так далі. Натискаємо на кнопку «Розпочати обговорення». І ви бачите, що справа перейшла на етап 13. Поки що називається «Проєкт експертного висновку на обговорення». На цьому етапі все ще зберігається можливість редагувати експертний висновок. І, власне кажучи, до самого моменту підписання ця можливість буде зберігатися. Вона буде у доповідача і вона буде у голови ГЕР. Але тепер я покажу, як це виглядає зі сторони закладу, щоб ви зрозуміли логіку цього процесу. Зі сторони закладу. Тобто, умовно, зайдемо під логіном керівника закладу освіти. Він теж бачить, що ця справа, філософія, проєкт експертного висновку на обговорення. Поки ця справа має 13-й етап, керівник закладу освіти має можливість переглянути експертний висновок, ну або, вірніше, проєкт експертного висновку, тому що він ще не є схвалений. Він може бачити тут те, що написав доповідач на попередньому етапі. І що може зробити також керівник закладу, так це створити відповідь на проєкт експертного висновку ГЕР. Це є. Я вибачаюся, на питання можна чи потім? Дивіться, колеги, ті, хто приєдналися, ми погодили, що ми поки що питання відкладаємо на після основного. Я зрозумів, вибачаюся. Якщо ви не забули, ви можете писати його в чат, тут тутешній зумівський чат. Просто для того, щоб потім можна було по них пройтися. Окей? Окей. Це так, як бачить заклад освіти, повертаючись до цього. І у керівника закладу освіти є можливість надати якусь відповідь. Я думаю, що ви знайомі, в принципі, з тим, що це може бути, тому що в минулому році ці відповіді, чи там зауваження, коментарі, хто як називав, ішли дуже часто від закладів, від експертів і так далі. Ми трошечки раціоналізували цю процедуру. Тобто ми маємо закладу і експертам даємо один раз можливість письмово прокоментувати, і потім ми запрошуємо їх на засідання. Зараз є етап письмових коментарів. Відповідно, керівник закладу може ввести свій текст, він може завантажити файл. І для того, щоб подати зауваження, він має підписати це електронним підписом. Така сама історія буде у керівника експертної групи, який також зможе зробити таку ж саму дію. Тобто він зможе створити відповідь на проєкт експертного висновку. Я покажу зараз, я навіть зроблю це, щоб потім показати, як ця відповідь на проєкт експертного висновку буде відображатися у вас. Я зайшов під керівником експертної групи. Він, власне кажучи, бачить те ж саме, що і керівник закладу на цьому етапі. Він може сюди ввести текст відповіді. Він його підписує електронним підписом. Окей. І після цього ця відповідь на проєкт експертного висновку долучається до справи. Тепер повертаючись до того, як це все буде виглядати зі сторони ГЕР. Я заходжу назад в аккаунт ГЕР. І відкриваю ту справу, з якою ми зараз працюємо. Тобто для голови ГЕР і для всіх членів ГЕР це буде виглядати отак от. Є проєкт експертного висновку, який відкритий для редагування, і є відповідь експертів. Якщо ви її відкриваєте, то ви можете побачити текст відповіді. Якщо вони щось долучили сюди, то ви побачите тут файли. Ви зможете перевірити КЕП. Цей етап
на якому заклад і експерти можуть створювати відповіді, він є обмежений в часі. Але і це обмеження, воно підлягає закриттю вручну. Тобто ви вручну відкриваєте цей етап, дію, яка зараз називається «розпочати обговорення», і потім ви маєте вручну її закрити. Ви, я маю на увазі голова ГЕР, або це технічний секретар ГЕР. Тому що закриття цього етапу, воно співпадає із введенням дати засідань. Власне кажучи, ми переходимо на 14-й етап, вірніше, на перехід між 13-м і 14-м етапом, де закривається можливість створювати відповідь на проєкт експертного висновку і натомість, де вводиться дата засідання. Що таке ввести дату засідання, як воно працює? І буде кнопка «Винести справу на засідання ГЕР». Ця кнопка, вона буде доступна голові ГЕР і буде вона доступна технічному секретареві, як я вже сказав. Що потрібно зробити для того, аби ввести дату? Власне, ввести її, там, наприклад, завтра. Тут виводити час, тут виводити формат. Ну, найближчим часом, я думаю, передбачається дистанційне засідання, тому це буде формат дистанційне засідання. В цьому полі необхідно буде зазначити інформацію про те, як до нього долучитися. Ну, наприклад, якщо це Zoom, то там є стандартний текст, я думаю, ви бачимо його, це запрошення, де є посилання, паролі і так далі, для того, щоб долучитися. Якщо це Teams, то ми рекомендуємо долучати гарантів, ректорів, експертів через їхні акаунти, які створені на нашому домені, які у всіх є, і з якими ви всі заходите в цю систему. Тому тут має бути інформативний текст на тему, наприклад. Щось таке. Використовуйте свій аккаунт на Pub.ua. В чому суть цього повідомлення? Суть його в тому, що це буде видимо всім. Тобто, коли ви це введете, збережете, то воно стає видимим в такому вигляді. Засідання ГЕР, середа, 8 квітня, дистанційне, і цей текст. І потім, коли гарант, чи ректор, чи експерт, чи керівник експертної групи зайде в справу, то він побачить цей текст і таким чином він знає про засідання. Технічно ми не обмежуємо оцю дату. Ну, тобто ви можете сьогодні ввести на сьогодні, чи сьогодні на завтра і так далі. Але ми просимо витримувати хоча б 2 робочих дні між введенням цієї дати і, власне, засіданням. Ну, для того, щоб заклади могли підготуватися, щоб це не було так, що нас повідомили за 30 хвилин. Для чого ще це зроблено? Це також зроблено для того, аби до нас не було потім претензій, що ми не запросили заклади. Я думаю, ви теж пам'ятаєте цю історію в минулому році, що заклади потім починали скаржитися, що ми не знали про засідання ГЕР. Я думаю, ви бачили, що вчора ми розіслали лист офіційний на всі заклади освіти. Якщо не бачили, то подивіться на нашому сайті, де ми їх повідомили, що тепер про засідання ГЕР вони мають дізнаватися із цієї системи. І окремо ми їх імейлами, офіційними листами, телеграмами, будь-чим іншим повідомляти про ці засідання не будемо. І, власне кажучи, оцей рядочок і інформація про нього, вона буде замінником офіційного повідомлення. Це зроблено із дуже простих причин. Я думаю, ви розумієте, що надсилати всім офіційні запрошення з огляду на ту кількість справ, яку ми маємо, ну це просто трошки нереалістично. Тому ми обходимося таким варіантом. В наступній версії системи, яка буде, напевно, через тиждень, ми так само в у цій відповіді на проєкт експертного висновку додамо галочку, де ректор або керівник експертної групи зможе поставити, що він хоче взяти участь в засіданні чи не хоче взяти участь у засіданні. Відповідно, ви теж зможете бачити вже на тому етапі, коли ви плануєте засідання, що хтось позначив своє бажання, хтось не позначив своє бажання це зробити. І виходячи з цього, ви теж зможете планувати. Ну, тобто очікувати когось із їхніх представників чи не очікувати. Знову ж таки, поки що тут немає кнопки «Змінити дату», але вона буде. І ви зможете, якщо ви помилилися, або якщо ви перенесли цю справу на інше засідання, ввести нову дату, новий час, і вона теж буде мати. Всі теж зможуть її побачити.
Всі теж зможуть її побачити. Це був етап 14-й. На цьому етапі, як я вже казав, експертний висновок все ще є відкритий для редагування доповідачем і гумовою ГЕР. Ну тут що ще можна змінювати, наприклад, в залежності від того, що заклад написав, чи експерти написали, чи ви щось ще обговорили всередині себе, чи, можливо, ви на засіданні це обговорили. Тому що після того, як прийшла оця дата, наприклад, 8 квітня, нічого автоматично не відбувається. Якщо ви на засіданні щось змінили, то все ще ви можете редагувати цей експертний висновок. Цей 14-й етап завершується тим, що вводяться результати голосування. Це є кнопка введення результатів голосування ГЕР, і ця кнопка буде доступна голові ГЕР, заступником голови ГЕР і нашим працівникам, технічним секретарям ГЕР. Показую, як вона працює. Введення результатів голосування вимагає введення від вас певної інформації про те, що відбувалось на засіданні. По-перше, у вас був перелік всіх членів ГЕР, які входять до вашої ГЕР взагалі. І супроти кожного з них є чекбокс, є галочка, де ви позначаєте, що вони були присутні на засіданні. Відповідно, якщо він був відсутній, то відсутній. Тут є питання, як позначати конфлікт інтересів чи самовідвід. Відповідь на нього є така, що ви позначаєте так, що ця людина була відсутня. Ми вважаємо, що ця присутність фіксується для кожної справи окремо, тому що на кожну справу окремо ви матимете заповнити це таку відомість, умовно кажучи. І якщо якась людина не голосувала по конкретній одній справі, да, по всім 10 іншим голосувала, то це означає, що в певній одній справі вона не присутня, а в усіх інших справах вона присутня. Ми таким чином вирішуємо питання того, що ми не фіксуємо окремо якісь заяви про самовідвід і так далі, і так далі. Ми вважаємо, що вона просто не брала участь в засіданні. Ну, в прийнятті рішення. Може, вона була присутня на засіданні, але не брала участь в прийнятті рішення. Тепер наступний крок – це гомовуючі. Ви зможете обрати з числа гомови і заступників голів одну людину, яка є гомовуючою на цьому засіданні. Вірніше, із числа присутніх членів ГЕР ви зможете обрати одну особу, яка є головуючим на цьому засіданні. Наступний розділ – це є запрошені особи. На цьому етапі, в принципі, ми знаємо, хто керівник експертної групи, ми знаємо, хто експерти, ми знаємо, хто гарант, тому ця інформація підтягується автоматично із попередніх документів, наказу про призначення, чи там відомості самооцінювання і так далі. Представник закладу, в принципі, може бути ректор, може бути проректор, може бути хтось інший. Його можна написати, чи варто написати вручну. Якщо він був присутній, позначити галочку, що він присутній. Наприклад, гарант був присутній на засіданні і так далі. Якщо нікого не було присутнє і ви розглядали без їх, то ви, власне кажучи, не позначаєте тут нікого галочку. Наступний блок – це дата розгляду справи. Ви можете побачити, що її не можна редагувати. І її не можна редагувати тому, що цю дату ви ввели на попередньому етапі. Якщо вона з того етапу змінилася, то необхідно буде перейти на попередній етап, змінити її там, і тоді вона зміниться в цій формі. І тут необхідно заповнити кількість голосів «за», «проти» і «утрималися». Ця кількість голосів має перевірку на правильність заповнення, і ця перевірка дуже проста. Сума кількості голосів має бути така ж, як кількість присутніх осіб. Тобто, якщо тут є 5 осіб присутніх, то ми не зможемо ввести суму, де сума буде 7. Да? Тому що тут є десь помилка. Або тут помилка, або тут помилка. І це воно вам покаже, що ви некоректно заповнили цю форму. Якщо ви ведете з правильною сумою, то такої помилки не буде. Більше тут перевірок немає, ну, тобто воно не перевіряє, наприклад, чи був кворум і так далі, просто через те, що в деяких групах користувачів можуть бути тестові користувачі, да, їх не можна порахувати і так далі. Тобто в усьому іншому це є відповідальність тої особи, яка заповнює цю форму. Я нагадую, що це може бути або голова ГЕР, або заступник голови ГЕР, або технічний секретар ГЕР,
що тут введена коректна інформація. І натискається на кнопку «Ввести результати голосування». І як бачите, що справа перейшла на наступний етап, це етап 15.1 «Експертний висновок на підписання головою ГР». Поки що в системі передбачені всі етапи до цього, і, власне, підписання експертного висновку поки що не передбачено. Але це підписання буде виглядати приблизно так само, як я вам показував підписання відповіді на звіт експертної групи. Тобто голова ГР зможе зайти в систему, відкрити експертний висновок, подивитися, але вже редагувати не зможе його, подивитися, що тут є. І на цій сторінці 4 буде кнопка «Підписати». Для підписання накладається електронний підпис ваш особистий. І справа переходить на наступний етап, який я зараз не зможу показати, тому що він ще є в розробці. Також скажу, що на цьому етапі, там, де треба підписати експертний висновок, голова ГР, якщо він побачить якусь помилку або неточність, ну, тобто щось, що треба змінити, там буде можливість окремо повернути його назад на попередній етап, і вона буде називатися «Повернути на доопрацювання». Якщо ви повертаєте на доопрацювання, то справа перейде назад на 14-й етап, і там ви зможете, вияв голова чи доповідач зможе редагувати цей висновок, змінити там щось, що ви виявили є як помилку. І наступний етап після підписання ГР, якого, знову ж таки, ще немає, це є етап окремих думок членів ГР. У членів ГР буде два робочі дні для того, щоб викласти окрему думку. Для викладу окремої думки буде такий самий функціонал, як я вам показував, для відповіді експертів на звіт. Тобто це буде просто поле, куди заповнюється текст. І ця можливість подати окрему думку, вона закривається вручну нашим працівником. Тобто проходять два робочі дні, наш працівник, фахівець відділу ГР, натискає на кнопку «Передати на розгляд національного агентства», і на цьому можливість подання окремих думок закривається. Це, якщо коротко, як відбувається цей процес в системі. Можливо, те, що я ще вам не сказав щодо використання цієї сторіночки справи. Я думаю, ви могли побачити, що тут ліворуч є два режими, тут є документи, і тут є інформація по справі. І в цій інформації по справі деякі поля не заповнені. Там, наприклад, час реєстрації заяви, час погодження програми, в тому числі час подання зауважень закладу, який є часом передачі справи на ГР, і так далі. Цей розділ поки що є в розробці, тобто поки що ви бажано на нього не орієнтуватися. Тут є правильні дати деякі, а деякі дати можуть бути некоректними. Тут є коректна інформація, наприклад, адреса гаранта, тут є контакти експертної групи і так далі, але ті поля, які стосуються часу якихось дій, там час погодження програми, надходження звіту групи і так далі, вона буде поки що відсутня. Тому якщо вам потрібно дізнатися час якогось документа, то це можна дізнатися за електронним підписом. Кнопка «Перевірити КЕП». «Перевірити КЕП». Ви побачите, наприклад, електронні підписи всіх трьох експертів. Воно вам відкриває можливість побачити дату, коли воно було підписано. Ну і так само з усіма іншими документами, які потребують КЕП. А ці документи у нас самооцінювання, заява закладу, звіт експертної групи. Якщо тут будуть зауваження закладу, то зауваження закладу. І так далі. Я думаю, що якщо коротко, то все. Я зараз почну проходити по тих запитаннях, які були в чаті. Якщо у вас є запитання, то пишіть їх в чат. Просто для того, щоб одночасно не говорити, краще так всі все одно будуть бачити. Якщо ви не бачите чат, то на вашій панелі внизу або вгорі, у кого як, там є кнопочка «Чат», ви відкриваєте його, ви зможете побачити ці запитання. Запитання таке, що бачить заклад, форму чи файл? Заклад бачить і те, і те. Тобто заклад бачить для тих документів, де є форма і файл, таких документів у нас це форма самооцінювання, заява, тобто основні документи.
Він бачить і те, і те. І він може так само натиснути на кнопку «Експортувати в PDF», подивитися, що є в PDF-файлі. Знову ж таки, як я вже казав, тут можуть бути технічні помилки з перенесенням даних з форми у файл, тому якщо у вас ви бачите це, то ви орієнтуєтесь на форму. Не дуже зручно, що на кожній сторінці відображається номер справи. В принципі, це не складно додати. Просто давайте залишимо це на трошки пізніший етап, тому що ми зараз зосереджені на тому, щоб завершити цей процес, тому що ви тут бачите, тут є 15-й етап, всього цих етапів буде 24. Ми зараз працюємо дуже в такому оперативному темпі з розробниками, щоб закінчити це до кінця квітня, коли на засідання агентства перше, де будуть ці справи розглядатися. Після того ми повернемося і, зокрема, по всіх питаннях інтерфейсу, ну, тобто, як розташовані ці кнопки, як виглядає справа, ну, візуально. Ми до цього повернемося, і я думаю, це буде не проблема це змінити. За критерієм 1 не вистачає окремої позиції щодо правильності визначення кваліфікацій та їх кількості. Я так підозрюю, що мається на увазі в підкритерії 1.4 опис підкритерії 1.4. Ну, мені здається, він тут повністю є. Пані Ніно, якщо ви нас чуєте, якщо ви мене чуєте, скажіть, чи правильно я зрозумів ваше запитання про підкритерії 1? Я думаю, що про кількість і суть кваліфікації це не критерій 1.4, не під критерій 1.4. Ви пишете ваше запитання: за критерієм 1 не вистачає окремої позиції щодо правильності визначення кваліфікацій та їх кількості. Так. Тому що дуже поширені помилки в освітніх програмах, коли не вказується академічна кваліфікація або є певні перекручення в професійних кваліфікаціях. Я зрозумів. Ну, але це більше, я так розумію, більше питання до самого змісту цих критеріїв, правильно? Так. Можливо, в описі десь критерію... Змінити сам опис критеріїв – це не так просто, тому що це є МОНівський наказ, юстований. Ми зараз в процесі цього, але цей процес вже пішов. Тому, якщо це можна зарадити цьому нашими роз'ясненнями, то запропонуйте це, ми це розглянемо. Але, мені здається, це трохи виходить за питання технічного процесу. Це абсолютно валідне зауваження, і його можна дискутувати, але мені здається, трохи поза межами цієї дискусії. Добре. Окей, наступне питання. Дискусія в межах ГЕР до моменту появи проєкту висновку ГЕР, внесення змін до проєкту висновку членами ГЕР відбувається поза межами системи. Ну, то це запитання. Так, дивіться, технічно можливість у членів ГЕР не доповідача і не голови, не заступника змінити сам цей документ, вона не буде передбачена. І причина тут основна така, що технічно важко реалізувати одночасну зміну цього документа багатьма користувачами. Зараз він змінюється по ходу діяння. Тобто, якщо ви щось тут в цьому полі введете, то воно одразу збережеться. І там може бути, якщо багато користувачів працює з ним, просто проблема, коли декілька людей в одне і те ж поле щось вони. І це просто технічну складність створює. Тому відповідь так, дискусія в межах ГЕР до моменту надання доступу до проєкту експертного висновку для закладу і для експертів – це поза системою, тому що тут немає функціоналу коментарів. І так само внесення змін, ну чи обговорення цих змін – це поза системою. Ми очікуємо, що доповідач, він несе відповідальність за те, щоб врахувати всі ці зауваження і самостійно змінити їх. І тому у доповідача завжди є можливість редагувати проєкт експертного висновку. Якщо доповідач цього з якихось причин не робить, як резервна опція, це є у голови і заступника голови ГЕР, теж можливість щось змінити в цьому документі до моменту його підписання. Запитання від пана Ігоря Лимана. Чи правильно я розумію, що кількість учасників онлайн-голосування для протоколу не має значення,
а в протокол вноситься кількість учасників голосування по Google формі. Дивіться, датою вашого рішення є дата засідання. Тобто не Google форми, а засідання. Якщо ви проводите засідання в дистанційному режимі, то це є дата, та коли це відбулося. Тобто коли всі вийшли в онлайн і так далі. Якщо ви в вашій ГР вирішили, що ви використовуєте форму, і потім просто на дистанційному засіданні підтверджуєте ці результати, то ви можете ввести той результат, який ви визначили попередньо. Але майте на увазі, що якщо це дистанційне засідання, то там є відеозапис. І відповідно, якщо якась людина в формі Google формі проголосувала як за, там просто, тобто проголосувала, але дистанційно вона була відсутня, то просто може до вас потім виникнути питання, а власне вона була присутня чи відсутня, бо на відео її немає, а ви написали, що вона є. Тому для того, щоб таких питань не виникало, краще за все ще формально підтверджувати ці голосування на відео, якщо у вас ведуться відео, і вводити результат голосування відповідно до того, що ви проголосували на засіданні. Але мова була про те, щоб уберегти членів ГЕР від впливів і так далі, щоб голосування було не в присутності членів закладу вищої освіти. Для цього це і робилось. Ми це обговорювали, і в принципі це гарна практика, тобто ми не маємо ніяких заперечень проти того, щоб ви розділяли це засідання на дві частини. Умовно, там, де ви обговорюєте щось з закладом і з експертами, а потім, де ви голосуєте без них. Тут немає питань. Інше питання є, що це одне і те ж засідання, і відповідно кількість присутніх просто може бути не співпадати. Якщо у вас немає питань з присутніми, ну тобто у вас завжди всі голосують і одночасно всі присутні на цьому засіданні, то у вас не буде там суперечностей і різночитань в кількості присутніх і кількості голосів. З приводу окремої думки, якщо учасник був відмічений як неприсутній, бо не погоджувався з думкою ГЕР і не голосував, як він потім може приєднати цю думку, якщо формально не брав участі в засіданні? Дивіться, технічно там не буде обмежено про те, що людина, яка не була присутня, чи як не позначена присутня, що вона не може подати окрему думку. Вона технічно це зможе. Інша річ, що якщо він був відсутній, а потім подає окрему думку, то знову ж таки тут буде питання до вас, як до головуючого, чи до того, хто підписав цей висновок, а як він подав окрему думку, якщо він не був присутній, він не чув, що там відбувається. Тоді можна, це від мене питання, Микита, а технічно не можна зробити, щоб там була ще одна опція, щоб ми не позначали таких людей як неприсутніх? Тобто всі присутні, а тоді людина просто утримається від голосування, бо ви ж пояснили, що маємо їх позначати як неприсутні. Ну дивіться, утриматися... Це може бути потім прецедент просто. Добре, дивіться, я напевно, трошки не пояснив, тут треба розрізнити. Утриматись від голосування і взяти самовідвід. Утриматись від голосування – це взяти участь в засіданні, а не проголосувати «утримаюсь». За, проти, утримаюсь. Тобто я там був, але я з якихось причин, я маю право взяти участь в розгляді цього питання, тобто у мене нема причин самовідвід брати, але я не хочу голосувати. І тоді мій голос є утримався. І ви його вносите, як що людина була присутня, але вона проголосувала отут утримався один. Якщо вона взяла самовідвід, то вона не голосує взагалі. Тобто вона відсутня, і у неї немає ніякого голосу, ні за, ні проти, ні утримався. Тоді, а не можна ввести там нижню цю плашечку самовідвід? Бо ви тут, ми закладаємо, чи ви закладаєте технічно одразу колізію, яку можна буде потім, в якийсь спосіб оспарювати і таке інше, розумієте? Або присутній, або не присутній. А самовідвід, то я присутній, але просто не голосую. Я зрозумів. Там не можна внизу додати цього? Я зрозумів. Дивіться, давайте я обговорю це з розробниками нашими. Я думаю, що, в принципі, це не є важко. Тобто, мені теж здається, але це може бути потім колізія така юридична.
Тобто ви пропонуєте... Одне слово. Це так, як було у нас в протоколах, які ми робили минулої каденції. У нас голосувало стільки-то, але а не голосувало стільки-то. Тому що самовідвід, відпустка і так далі. Тобто люди з якихось причин не брали участі в голосуванні. Я зрозумів. Давайте я запропоную, я подумаю, як це можна тут змінити. Можливо, ми зробимо так. Є три варіанти щодо людини. Присутній, він відсутній, або він взяв самовідвід. І тоді ви можете чітко позначити, який його статус в межах цієї справи. От просто, що присутній, відсутній, самовідвід – це поняття різного порядку. В одному порядку це присутній і відсутній, а інший порядок – це самовідвід. Він присутній, але самовідвід, розумієте? Тобто присутність має бути зазначена. Ну, тобто присутній… Зміла, не три варіанти на вибір, а варіанти на вибір два – присутній, відсутній. І тоді з тих, хто присутній, може ще взяти самовідвід. Окей, давайте ідея зрозуміла, дякую. Ми подумаємо з розробниками, як це можна технічно реалізувати, щоб воно вписалося в цю форму. Але я зрозумів ідею і таку потребу. Я почув це. Опишіть, будь ласка, покроково процедуру проведення онлайн-засідання, похвилені регламенти для учасників тощо. Це питання дещо виходить за межі суто технічної складової цієї системи, тому я можу сказати лише те, що ця процедура, вона визначена в нашому документі, який Національне агентство ухвалило. Він є на сайті, я зараз подивлюся, він точно має бути. Це є додаток до положення про ГЕР, новий, який ми схвалили, який називається порядок проведення засідань. Так, тут він є. Тут є регламент. Це 13-й пункт. І тут є регламент. Ну, якщо дуже коротко, то тут є 3 хвилини для експертів, 3 хвилини для... чи 5 хвилин для представників закладу, 3 хвилини для обговорення кожному члену ГЕР. І голосування. Цей документ є на сайті, тому ви зможете побачити, подивитися, що там написано, як ми це визначено в цьому документі. Ну, мається на увазі, як Національне агентство проголосувало. Чи організована якось в системі можливість обговорення, чи це просто етап? Поки що це просто етап. Я вам пояснив, що тут є технічна складність додавати функціонал, наприклад, коментувань, відхилень і так далі, дещо виходить за межі наших можливостей ресурсних. Тому що це все можна... Ви вже відповіли, дякую. Да. Ну, тобто, поки що обговорення саме по собі, внутрішнє, це є поза системою в обраному вами цим засобі комунікації. Відповідь про конфлікт інтересів. Ми обговорюємо це питання, ми подумаємо, як це можна розрізнити так, щоб це було більш зрозуміло. Але я скажу так, що чому конфлікт інтересів відсутній, а не утримався, тому що за законом, ну, мається на увазі закон про запобігання корупції, якщо взяти його навіть за аналогією, то там особа, яка має конфлікт інтересів, має не утримуватись, а вона має усунутися від прийняття рішення, тобто не брати участь в голосуванні. І тому ідея була зазначити, що він відсутній. Ну, знову ж таки, з урахуванням того, що ми проговорили трошки раніше, то ми подумаємо, як це можна розрізнити, щоб це було зрозуміліше для всіх. Хто просто відсутній, а хто відсутній у зв'язку з самовідводом. Чи можна буде переглянути вебінар пізніше? Можна, так. Да, ми робимо запис, і я попрошу наших колег з відділу ГЕР викласти його для всіх. Ви зможете побачити. Який є мінімальний час термін переходу з етапу 13.1 на 14.1? Зараз відкриваю етап, подивлюся. Тобто мається на увазі, скільки ми часу даємо закладу і експертам на коментування. Дивіться, технічно це не обмежено, але ми просимо давати на цей етап не менше 3 робочих днів.
Тобто 3 робочі дні – це той мінімум, який цей етап має бути відкритим для закладу і для експертів. Це так, як ми написали їм в листі для закладів, і ми, відповідно, їм пообіцяли, що ми їм даємо 3 дні на цей етап, і ми їх повідомляємо 3 робочі дні на цей етап, і повідомляємо їх про засідання не пізніше, як за 2 робочі дні до засідання. Тобто ці етапи разом мають складати не менше 5 робочих днів. Знову ж таки, є дуже велике прохання дотримуватися цих строків, просто для того, щоб від закладу потім не було питань, а ми не знали, а ми там щось не бачимо і так далі, тому що всі пам'ятають ці питання минулого року. Питання від пані Лесі. Даруйте, чи можна, може я вже озвучив, проте уточніть, з якої дати ГЕР можуть виходити на онлайн обговорення справ, включно з експертами і ЗВО. Дивіться, мається на увазі, коли запрацює цей етап. Цей етап запрацює на цьому тижні. Поки що система... Дивіться, ви можете відслідковувати це. Ви можете відслідковувати це внизу. Внизу є версія системи. І в версії системи зараз 1.0.9. Це є робоча версія, та, яка встановлена і до якої ви маєте доступ. Я працюю з версією 1.0.10. Версія 1.0.10 буде встановлена повноцінно на цьому тижні. Там є деякі помилки, які зараз виправляються, і ви можете працювати з нею, я думаю, завтра, може післязавтра, тобто до кінця цього тижня. Відповідно, на цьому тижні, якщо ви вже перевели справу в 13-й етап, то коли буде встановлене оновлення системи, то заклади і експерти зможуть бачити ваш проєкт експертного висновку і зможуть створити відповіді на нього. Відповідно, орієнтуйтеся на те, що, умовно кажучи, їм ще потрібен певний час, щоб створити ці відповіді, і наступного тижня вже можна починати виносити її на засідання, тобто вводити дату засідання. Я знаю, що разом з нашими колегами з відділу ГЕР ви вже маєте попередній календар. Тобто, в принципі, для вас це не має становити складності спланувати ці етапи так, щоб воно все лягло в ці строки. Про запис вебінару я вже казав, буде запис. Питання таке, якщо член ГЕР з різних причин не був учасником онлайн-обговорення, але, наприклад, тримав зв'язок телефоном і погоджується з колегіальною думкою, його голос можна долучити до протоколу. Якщо у вас це є для вас, як для голови ГЕР, це є прийнятно, і ви вважаєте, що ви можете таким чином забезпечити, що це дійсно ця людина, ви знаєте її номер, і ви готові під цим підписатися, як голова ГЕР, то ви можете це ввести в протокол. Я скажу так, якщо у вас є онлайн-засідання і така є ситуація, то краще вам оголосити про це, знову ж таки, тому що там є гості. Там є заклад, там є експерти, щоб вони теж були в курсі, щоб у них не було питань, а чому там на одну людину більше, чи на одну людину менше. От так. Говоримо справу поза межами системи. Так, це питання вже було поза межами системи. Голова 12-ї ГЕР бачить своїх доповідачів когось англійською, когось українською, хтось дублюється двічі, та кожен голова, напевне, бачить перелік всіх членів всіх ГЕР. Дивіться, це питання є, і такі були вже повідомлення, що є проблеми з переглядом цього списку. Ці питання пов'язані з групами користувачів в офісі. Тобто в нашому Office 365, там де створені ваші аккаунти, ми для кожної ГЕР створюємо групу. Деякі члени ГЕР мають аккаунти створені раніше, деякі пізніше, і через це там відрізняються написання прізвищ і імен по батькові. Якщо ви бачите проблему, що, наприклад, якогось вашого члена ГЕР немає в списку, або там абсолютно неправильно написано щось, то напишіть на нашу пошту підтримки support@nafo.ua, і вони це зможуть виправити, тому що вони адмініструють ці групи і адмініструють ваші облікові записи.
Шановний Микита, ну справа ще в тому, що коли, наприклад, дублюються прізвища цих доповідачів, а в мене такі доповідачі, де два рази дублюються і державною мовою, і два рази дублюються англійською мовою, то є проблема в тому, що коли я призначаю когось з облікового запису, то він не бачить справу. Да. Мені це потрібно шукати. Просто ну перепризначати доповідача двічі, шукати в цій базі, де ж це саме, ну саме те поле, яке дозволить бачити доповідачу себе. Я зрозумів, тому що це причина цієї проблеми в тому, що у декого є два облікових записи з різних причин, скоріш за все, просто через те, що були якісь проблеми комусь увійти вперше. Якщо ви бачите цю ситуацію, то знову ж таки напишіть на саппорт, вони дуже оперативно це виправлять, тому що вони мають можливість створювати, видаляти акаунти і так далі. Ну, мене питання, чи в перспективі буде взагалі можливо просто організувати так, щоб бачив лише голова своїх доповідачів? Чи ми так і будемо бачити всіх? Ви бачите всіх? Мається на увазі з інших галузей? Всіх доповідачів. Ірина Михайловна, я бачу тільки своїх, чужих я не бачу. Ага, ну то вам пощастило. Пані Ірино, я просто, ну дивіться, я під тестовим акаунтом третьої ГР, як наприклад, Ігор, я бачу тільки третю ГР. Якщо ви бачите всі, то це, напишіть про це теж на саппорт. І... Ну, написала вже написала. Микіта, ми також бачимо всіх, колеги. Тобто 10 ГР ми також бачимо всіх. Це проблема в інших ГР є. На супорт уже повідомляли, сказали, що з оновлення мають цю проблему вирішити. Ну, тоді з приводу дублювання акаунтів, потрібно, щоб ці користувачі, якщо в них дублюються акаунти, звернулися особисто на супорт і підтвердили, який саме акаунт у них є активним, актуальним. Добре, дякую. Бажано дати повний коментаря по критерію в цілому, додатково до підкритеріїв, оскільки немає можливості адекватно реалізувати голістичний підхід до оцінювання за критерієм. Ну, дивіться, знову ж таки, питання дещо виходить за межі сьогоднішньої дискусії. Логіка введення підкритеріїв була така, що ми хотіли би бачити обґрунтування в прив'язці до якихось конкретних речей. Цим ми дійсно дещо відходимо від форми, яка дозволяє давати холістичну оцінку. Давайте поки що спробуємо так. Це не є в будь-якому разі щось таке вибите в камені, да, що не можна змінити. Тому поки що ми працюємо так і просимо вас розводити ваші аргументації по підкритеріях, якщо ми побачимо, що це не дає того ефекту, який ми очікували, а саме, що ми бачимо більш рельєфно ті питання, які стане причиною для зміни оцінки чи для підтвердження оцінки, то ми можемо це змінити в будь-якому разі. Не завадимо надати можливість наприкінці кожного критерію формувати коротке резюме в окремій комірці. Ну, це питання, власне, аналогічне, і я на нього відповів. Система завантажена доповідачем проєкт висновку для обговорення членами ГЕР. Хто і доки може вносити за потреби правки до нього? Дивіться, внутрішнє обговорення ГЕР – це етап 12, і на цьому етапі може вносити зміни доповідач. Всі інші члени ГЕР можуть бачити ту чернетку, яку підготував доповідач в реальному класі. Тобто, коли доповідач щось змінює, то вони всі зразу починають це бачити. В якому положенні передбачена посада технічного секретаря у складі ГЕР і хто її обіймає? Це не зовсім посада, це є роль в системі. Це є роль, яку ми даємо нашим фахівцям відділу ГЕР. Це не є член ГЕР, це є фахівець, наш працівник. А наш працівник, воно передбачено в положенні про ГЕР, що за кожною ГЕР закріпляється працівник наш. Зараз ми даємо облікові записи нашим працівникам відділу ГЕР, такі, що вони можуть робити ці дії, які пов'язані з цією роллю, для всіх ГЕР, для того, щоб вони були взаємозамінні. Але взагалі до кожної ГЕР є свій технічний секретар, який є нашим працівником. І, власне кажучи, він, як і будь-який інший наш працівник, зможе виконати ці дії. Чи можна передбачити реєстрацію присутніх не головуючим, а саме реєстрацію? Інакше при розгляді десятки справ будуть самі переклички.
Ну, дивіться, ми не очікуємо від вас, що ви будете перед кожною справою проводити перекличку. Тобто, якщо у вас засідання 10 справ, там є 10 членів ГЕР присутні, то ви просто можете їх вводити на кожну справу, щоб вони ці 10 були присутні. А самореєстрація трошки проблемна в технічному плані, оскільки вона збільшує кількість дій, ну, в 10 разів, да? Тобто, якщо так одну дію треба зробити, так 10 людей має зробити 10 дій, це трошки ускладнює цей процес. Ми в будь-якому разі готові з цим допомогти, мається на увазі, що на кожному засіданні є наш працівник, який це занотовує і який вам може допомогти підказати, хто був присутній, хто не був. Або, альтернативно, ви можете попросити його це ввести в цю систему, тому що він теж зможе мати доступ до тої форми, я маю на увазі форму голосування, чи результатів голосування. І він теж може сюди ставити ці галочки. Що засідання ГЕР орієнтовно призначене на 15 квітня, то який є останній можливий день для переведення на етап 14? Не зовсім 13 квітня, я просто не пам'ятаю, який це день. Якщо 15 квітня, це вівторок виходить. Дивіться, якщо 15 квітня – це вівторок, середа, да? 15 квітня – це середа, то ви обраховуєте два робочих дні – це понеділок. Якщо це було б 14 квітня, то там п'ятниця. Ну, тобто два робочих дні – це мінімум, який треба протримати від введення дати до самого засідання. Чи є чинним пункт 22 положення, рішення оформлюється протоколом, введення якого забезпечує секретаріат. Цей пункт є чинним, але я звертаю увагу вашу про те, що в цьому документі новому, який називається «Порядок проведення засідання ГЕР для розгляду справи», є спеціальна норма. І ця спеціальна норма означає, чи передбачає, що під час засідання відповідного протоколу не ведеться. Тобто, якщо ми маємо засідання, де розглядається справа акредитаційна, то протокол не ведеться, а відповідно силу протоколу чи аналогом протоколу є експертний висновок. Чому він таким є? Тому що в ньому є вся інформація, яка є в протоколі. В ньому є присутні особи, в ньому є запрошення особи, дата, кількість голосів. Ми це зробили для того, щоб трошки спростити цю процедуру і не дублювати цю інформацію. Ми звели її в один документ. І це, власне, передбачено нашим нормативним документом, положенням про ГЕР, додатком 2. Тому якщо це засідання таке, де розглядається справа, то протокол не ведеться. Якщо це засідання, де розглядається щось інше, наприклад, там, стандарти чи будь-що інше, то тоді застосовується цей пункт 22 про те, що ведеться протокол. Хто веде запис онлайн засідання ГЕР? Запис онлайн засідання ГЕР, дивіться, якщо ви використовуєте Zoom чи Teams, там будь-хто може його почати, але ми також за цим слідкуємо, тобто наші працівники, вони мають інструкцію про те, що вони слідкують за тим, щоб був запис. Наші працівники ті, які супроводжують ваше конкретне засідання, там буде як мінімум одна людина, можливо більше. Так, запитання таке. Якщо у вузі призначено дату акредитації на травень, і якщо буде продовжено карантин, то чи будуть перенесені дати акредитації? Питання, знову ж таки, дещо виходить за сьогоднішню тему, але відповідь на нього я теж можу дати. Ми будемо дивитися на ту ситуацію, яка складеться в кінці квітня. Якщо ми будемо бачити, що карантин продовжується, то очевидно, що акредитація буде дистанційна, або буде якесь інше рішення, про яке ми всіх повідомимо. Питання. Як я зрозумів, при зниженні оцінки з рівня А на Б достатньо обґрунтувати лише за одним підкритерієм. Ну, достатньо, не менше, як за одним підкритерієм. Якщо ви вважаєте, що вашу зміну оцінки зумовив один підкритерій, то ви заповнюєте один. Якщо ви вважаєте, що більше, ви заповнюєте більше. Вимога є не менше одного, але достатність визначається не кількістю підкритеріїв, а змістом. Ви маєте розкрити вашу аргументацію настільки, щоб ті, хто читаються на наступному етапі, а саме члени агентства, могли зрозуміти, чому ви змінили оцінку? І ви виконали вичерпно всі ваші аргументи. Як відбувається голосування під час онлайн-засідання? Ну, про це, здається, ми говорили на семінарах в березні.
Ви можете зробити це під камеру. Якщо ви цього не хочете зробити, ви можете це зробити поза межами камери, ну, тобто поза межами конференції, у той спосіб, який ви вважаєте за доцільне для фіксування цих результатів. Може бути Google форма, ви можете зробити закриту конференцію, де ви продовжите цю конференцію, ви піднімете руки і так далі. Можете через, ну, тобто так, як вам зручно, і так, як ви вирішите всередині себе. 20 ГР бачить всіх. Ну, як я зрозумів, то це питання буде вирішено з наступним оновленням системи. Тому чекаємо на це оновлення. Окремі експерти ГР мають по 3 акаунти. Ну, як сказала вже Оксана, наша Сич Оксана, я маю на увазі, що такі випадки є. І якщо такі випадки є, то ця людина має написати на саппорт, і вони видалять не потрібні акаунти, а потрібні залишать. Яким чином можна викачати PDF-файл з системи? В цьому вікні справи є кнопки «Експортувати файл» в форматі PDF, якщо це файл, який створений з якоїсь форми. Якщо це якийсь файл, який вже завантажений сюди, то ви тут будете бачити завжди кнопку з оком. Ця кнопка з оком, ну, це в даному випадку наказ, але тут є кнопка «Переглянути». Вам він відкривається у вигляді PDF-файлу. Якщо ви використовуєте Chrome, ви його завантажуєте і працюєте з ним так, як вам зручно. Або в браузері. Ну, тобто, тут є або кнопка переглянути PDF-файл на самій цій сторінці, або тут є кнопка з перегляду файлу. Чи можна передбачити автоматичну подачу інформації щодо стану проходження справ на телефон чи менеджер? Можна, але не зараз. Ми зараз не маємо функціоналу сповіщень, тому зараз нікому не приходять сповіщення, ні експертам, ні закладу, ні членам ГЕР, ні членам агентства. Ми хочемо мати функціонал сповіщень, але це буде трошки пізніше, коли ми закінчимо основний процес. Знову ж таки, все впирається в деякі ресурсні обмеження і часові обмеження. Ми зараз працюємо над тим, щоб закінчити всі етапи основного процесу. Потім ми будемо удосконалювати те, що ми маємо. Хто організовує проведення офіційного засідання ГЕР з голосуванням та залученням до участі в засіданні представників ЗВО та ЕГ? Якщо ми говоримо про дистанційні засідання, то це роблять наші працівники, які запрошують на конференцію. Якщо це Teams, то вони створюють цю конференцію і там ставлять перелік запрошених осіб. Якщо це Zoom, то, в принципі, ми можемо це створити, ви можете це створити, тому що тут воно не потребує якогось адресного запрошення, да? Там є посилання, і всі, хто туди зайде, той потрапить в конференцію. Запрошення... Прошу? Можна це прокоментувати, що ви зараз сказали? Та, звичайно. Ви розумієте, запрошуємо, ми запрошуємо. Мені здається, що це не є функції галузевої експертної ради контактувати з зацікавленими особами. Це офіційне засідання. Ну і ще раз я там мав таке одне запитання щодо пункту 5.22, що організовує все секретаріат Національного агентства. Чи це в Microsoft Teams, чи це в Zoom. Напевне, галузева експертна рада для офіційного дистанційного засідання не повинна організовувати. Вона може організовувати свої внутрішні, на певній платформі, розмови, обговорення. Ось це. Тому я би не хотів, щоб це показали, коли відмови на галузеву експертну раду. Ви абсолютно правильні. Це робимо ми, секретаріат. І, відповідно, нам від вас треба лише мати дату погоджену, тому що ми не можемо за вас поставити цю дату. Ми маємо дату, і ми допомагаємо з цим технічно. Створюємо в Teams чи в Zoom, і запрошуємо, ну, мається на увазі, запрошуємо це, вводимо сюди цю інформацію. Це можуть зробити наші працівники, оця інформація. Прохання, як ви знову ж таки сказали, що в галузевій експертній раді в Раді є технічний секретар. Кілька разів.
Ну, ніде не написано, що у складі членів галузево-експертної ради, які обрані, є людина, яка виконує функції технічного секретаря. Взагалі секретаря не передбачено з членів конкурсно обраних. То як це розуміти все-таки? Технічний секретар – це не є член галузевої ради, це є наш працівник. Це ваш працівник. Коли я говорю про технічного секретаря, то я маю на увазі цю норму. Це положення про ГР. Третій пункт. Керівник підрозділу секретаріату визначає працівників секретаріату відповідальних за супровід діяльності кожної ГР. І ви всі знаєте ваших фахівців нашого відділу ГР. Так, без сумніву. Це і є технічний секретар ГР. Це я зрозумів. Це він і є технічний секретар. Так, так, так. Дякую. Ну, це однозначно було, вибачте, розуміння не було. Питання наступне таке. Коли даємо 3 дні для ознайомлення та реакції закладу з проєктом висновку, чи можна суботу вважати робочим днем? Суботу можна вважати робочим днем, якщо на цей день перенесено якийсь інший робочий день, відповідно до рішення уряду. Якщо рішення уряду такого немає, то субота є не робочим днем. Коментар по чому? Обов'язково дозвольте мені. Дозволяєте? Звичайно. Коли ми це питання піднімали, як працівники закладів вищої освіти, одне з роз'яснень було, що для науково-педагогічних працівників субота є робочим днем, бо у нас 36-годинна робоча неділя по 6 в середньому годин на день. І тому, в принципі, вона для нас повинна рахуватися як робоча. Бо на нас не поширюються накази про перенесення отих всіх свят, тому що у нас, коли, скажімо, свято випадає на суботу і для навчально-допоміжного персоналу переносять, нам нічого не переносять. Я би просив, щоб ви це уточнили офіційно і нам офіційно це дали роз'яснення не на словах, а в письмовій формі від Національного агентства. Оце є юридична, так би мовити, площина. Я зрозумів ваше запитання, я давайте це уточню, дійсно, але якщо, давайте, поки немає іншої позиції від агентства, то пропоную і прошу вважати суботу не робочим днем. Ну то дайте рекомендації в письмовій формі, не в усній. Я зрозумів ваше прохання, я уточню це питання, і якщо у нас буде така потреба, то ми дамо таку... Таке роз'яснення. Я вибачаюсь. А скажіть, дивіться, якщо експерти приїжджають на експертизу, да, то в суботу дуже багато випадків, коли субота стоїть в рамках перевірки експертної. Це так є, але коли експерти працюють, вони не обмежені будь-якими робочими днями, бо вони наші підрядники фактично. Вони це роблять згідно з програмою, яку вони узгодили закладу. Вони не є працівниками нашими, ні працівниками цього закладу. Рахуйте, що ми також підрядники. З точки зору договорів, які ми з вами уклали, ви теж є підрядники. Але у нас є положення, яке оперує абстрактним поняттям робочі дні, не прив'язане до конкретних осіб. Відповідно, ми беремо це абстрактне поняття в стандартному розумінні. Ну, з урахуванням вашого зауваження, що це може потребувати уточнення, яке я зауважив, і ми обговоримо це в агентстві. Але абстрактно ми беремо стандартне значення цієї основи. Дотепер для нас ми рахували згідно з думкою Нацагентства, що субота для нас робочий день. І коли ми планували розгляд справ, ми включали в цей графік також робочі суботи. Ну, дивіться, тому тут... прошу визначитися. Тут в будь-якому разі є розходження максимум в один день природньо, тому що або вона робоча, або не робоча. Тому я не думаю, що це буде аж так критично. Ні, але просто це юридична площина, бажано її усунути. Ну, окей, я зрозумів це питання, ми його уточнимо. Дякую. Коментар: проголосувати під час засідання можна і в чаті. Ну, взагалі, так. Да. Тобто, якщо вам це зручно, то це можна зробити. Електронна автоматизована реєстрація голосів повинна обов'язково бути, оскільки вона є єдиним ліквідним доказом того, що член ГР голосував саме так. Ну, взагалі, так. Я взагалі, так. Але
знову ж таки, ми поки що не маємо достатніх ресурсів, щоб це швидко зробити. Тому в ідеалі, звичайно, ми хотіли би мати реєстрацію голосів з використанням електронного підпису, але поки що ми працюємо так, як ми працюємо. Я скажу вам, що агентство працює так само. Тобто, коли у нас є дистанційні засідання національного агентства, то ми не фіксуємо їх електронним підписом, і поки що ми не мали жодних питань щодо того, що я проголосував не так чи так. Якщо вам потрібно, фіксуйте це через електронну пошту, через чат, ну, чи в якийсь інший спосіб. Я скажу так, ризик завжди є, але він є настільки малий, що на даному етапі ми вважаємо, що це є прийнятним доказом голосування членів ГЕР. Вірніше, я би сказав так, прийнятним доказом є підпис голови ГЕР під цією кількістю голосів. І ми довіряємо нашим головам ГЕР, що вони туди не внесуть якусь інформацію іншу. Тут дійсно, я згоден з тим, що чи правильно зрозуміли члена ГЕР, зміна думок і зловживання, таке може бути. Але це є питання ведення засідання. Ну, тобто, якщо вам потрібно, попросіть кожного сказати це під запис, написати це і так далі. Але, знову ж таки, це ми пам'ятаємо про цю проблему, і ми теж працюємо над якимось способом голосування, який би був би простий з однієї сторони, а з іншої сторони надійний. Можна уточнення з цього приводу? Так, звичайно. Шановні колеги, такий варіант, наприклад, після засідання ГЕР, значить, ГЕР створює власну Google-форму і окремо просить всіх членів проголосувати. І ті діаграми з Google-форми долучає до матеріалів справи як доказ позиції кожного члена. Ну, якщо ви вважаєте, що це потрібно долучити, звичайно, інша річ, що ну, Google-форма без авторизації теж не є надійним джерелом. Тобто, якщо у вас є авторизація... Ну, дивіться, поки що ми маємо 400 справ, розглянутих агентством, і жодного разу не було такого питання, що там хтось сфальшував результат голосування. Якийсь голова ГЕР написав, що було за, а людина насправді була проти. Ми все-таки покладаємось на порядність всіх цих людей і на те, що вони не будуть займатися цими зловживаннями і подібними речами. Якщо такі випадки будуть, то ми очікуємо, що це будуть якісь винятки, з якими ми будемо давати раду в разовому порядку, в конкретній ситуації. Раніше в протоколах ГЕР можна було додатково висловлювати свої зауваження до групи і інші пропозиції. Можна передбачити повністю таких можливостей на завершальному етапі під час формування результатів засідань. Дивіться. Взагалі можна, але поки що прохання використовувати ті поля, які ми передбачили. Ну, тобто, якщо ви маєте питання до закладу, то це можна сформулювати як пропозицію або як коментар до якогось підкритерію. Якщо вам аж от так критично висловити не кажу стороннє, а якесь інше зауваження, то ви можете прийти на засідання агентства і висловити його усно. Тому що я передбачаю, що якщо це є питання, яке не стосується критеріїв і не стосується пропозиції до закладу, то воно може стосуватися, ну, напевно, роботи експертної групи. Якщо це робота експертної групи і там є якесь серйозне питання, наприклад, недобросовісність експертів, то, знову ж таки, це є одиничні випадки, з якими завжди залучені голова чи заступники голови агентства. Ви завжди маєте можливість зафіксувати свою позицію в цьому процесі. Обрати нових членів ГЕР, коли ми дізнаємося їх координати, то коли вони з'являться в системі. Дивіться, сьогодні вони тільки були затверджені у складі ГЕР. Їх координати є в нашому відділі. Я думаю, що найближчим часом ви їх отримаєте, ви маєте на увазі голови ГЕР. І всі члени ГЕР в системі вони з'являться. Ну, знову ж таки, це робиться швидко, їм треба створити акаунти і увійти. Це так само і питання до нашої технічної служби. Я думаю, що це питання тижня-двох. Це забагато. Ну, в межах одного тижня, я так думаю. Дякую за цей вебінар.
Да, дякую вам, вам за те, що слухали мене. Заступник голови ГЕР зараз на етапі 12.1 не може редагувати проєкт висновку. Чи можна йому надати таку можливість? На 12.1 голова ГЕР не може редагувати, а голова ГЕР зможе редагувати на 13.1. Тому поки що так. В одній з наступних версій, що ми зробимо, ми оці 12.1 розділимо на два етапи. Він буде 12.1 підготовка, і 12.2 буде внутрішнє обговорення. І воно буде фактично одне і те ж, просто для зручності ми його поділимо на два етапи. І на цьому 12.2 голова ГЕР зможе редагувати висновок. 12.1 тільки доповідач. Яку інформацію з висновку головуючий обов'язково зачитує на початку онлайн-засідання? У всіх сторін висновок наявний. У всіх сторін висновок наявний, це правда, і тому ми тут пишемо в цьому документі, що головуючий оголошує зміст остаточного проєкту, зокрема пропонованих у ньому рівнів відповідності. Ну, тобто, виходячи з цього формулювання, достатньо написати, ну, вірніше, оголосити оцінки, які визначено ГЕР, і кінцеве рішення, яке пропонується, виходячи з цих оцінок. Кредитувати, відмовити чи там, умовно і так далі. Із зазначенням того, що всі бачили цей проєкт і всі могли з ним ознайомитись. Виглядає так, що ми дійшли до кінця запитань. Якщо у вас є ще запитання, то я думаю, ми маємо ще час для того, щоб щось проговорити. Питання все-таки, чи планується перехід на одну однакову для всіх платформу? Чи це буде Microsoft Teams, чи це буде Zoom? Як це? Поки що ми не маємо... Для нефахівців достатньо певні проблеми. Дивіться, ми не хочемо ставити якусь одну обов'язкову платформу, тому що з тою ж самою Teams. Ми, коли сказали використовувати Teams, тепер ми використовуємо Zoom, ми бачимо, що в Zoom якість конференції є трошки більшою. Хоча ми цього не знали там місяць тому, просто тому, що ми не бачили цього продукту. Можливо, через місяць хтось побачить кращий продукт. Тому ми поки що не маємо якоїсь жорсткої вимоги користуватись Teams чи користуватись Zoom. І даємо це на ваш розсуд. Стандартна опція – це Teams, тому що там є акаунти всіх учасників процесу. І їх можна доєднати просто. Якщо ви хочете відійти від цього, використати Zoom чи будь-що інше, то використовуйте з умовою, що туди можна доєднати представників закладу і експертів, для того, щоб вони могли це сказати. Ми проти цього не будемо заперечувати. Але мати якусь одну платформу, ну, враховуючи, що вони переважно є відкриті, ці платформи, і це, то ми поки що так не бажаємо мати якусь одну платформу. Обов'язково. Дякую. Запис буде, ну, насправді він буде вже, тому що він зроблений. Я попрошу його розповсюдити серед вас. Членом ГЕР, так? Чи існує інструкція? Інструкція існує, і я думаю, ви бачили сайт, якщо не бачили, то я його пишу в діалог. Сайт wiki.nakfa.gov.ua. Там є інструкція з використання системи на різних етапах. Ну, зокрема, ви зможете там побачити, як працюють попередні етапи, якщо вам цікаво, з сторони різних ролей. Там є інструкція по ваших етапах. Вона оновлюється з оновленням системи. Ну, тобто, ми, як правило, маємо кожний понеділок оновлення системи, і кожен понеділок там уже буде актуальна інформація про те, що змінилося в системі, як вона працює станом на поточний момент. Якщо ви маєте потребу в тому, щоб ця інструкція була модифікована, бо ви бачите, що, наприклад, ваші члени ГЕР не розуміють чогось, то ви завжди можете написати, ми це можемо дуже швидко змінювати, тому що ця інструкція, це не є якась, тому що таки, догма. Ну, тобто, це все дуже швидко змінюється. Окей. Чи ще є якісь запитання? Дякуємо вам. Дякую.
Дякуємо. Дякуємо, так. Дякуємо. Дякую. Я так думаю, що пройшов час уже. Дякую вам всім за те, що ви приділили час і за те, що ви з нами. Ми всі разом робимо дуже важливу роботу в таких неважких умовах. Тому я бажаю вам гарних перших засідань ваших рад в цьому навчальному році. У когось перші, у когось вже не перші. Якщо будуть питання, то ми завжди готові допомогти. Пишіть, дзвоніть, в який спосіб знайдете можливо. Дякуємо. Всім не хворіти, колеги. Так, будьте здорові. Дякуємо. До побачення. До побачення. До побачення, на все добре. До побачення. До побачення. До побачення. На все добре. Микита, дякую вам велике. Дякую.